Мешканці столиці мають найдорожчий соціальний продуктовий кошик. Виявили це останні статистичні дані після моніторингу цін. Отож, у вересні кияни віддавали за основні продукти 1275 гривень. Трохи менші ціни в області, де кошик можна було зібрати за 1197 гривень. Соціально важливі продукти на Закарпатті, Херсонщині та Буковині складали відповідно 1185, 1164 та 1157 гривень відповідно. Ось найдешевше соцнабір обійшовся мешканцям у Тернопільській області – 1057 гривень. Різниця у вартості з Києвом перевищила 20% або ж 218 гривень. Тим часом різниця між середньою заробітною платою в столиці на Тернопільщині становить усі 80%, тож купівельна спроможність киян все одно значно вища. Зауважу, соціальний кошик – це усі продукти, які вважаються соціально важливими, та ціни, на які підлягають моніторингу Держстату. Це 31 товар, зокрема кілька різновидів хліба, бакалія, макарони, борошно, яйця, м'ясо, риба, молочні продукти, борщовий набір і яблука.